Франко-британська крилата ракета класу «Повітря-Земля» здатна вражати навіть добре захищені цілі. Адже летить на дуже низькій висоті і відтак лишається непоміченою для протиповітряної оборони ворога. Її скидають з такої, ну, більш-менш значної висоти. Після цього вона різко спускається до висоти 30-40 метрів. Причому вона летить з огинанням рельєфу місцевості. Тобто вона обходить гірки або таким чином, або отаким чином. Програмується тінь шторму ще на землі перед вильотом. В її пам'ять закладають маршрут, а також супутникові знімки поверхні, над якою летітиме. Так звані еталонні зображення. З ними ракета звіряє те, що бачить шляхом сканування місцевості. Таким чином вона може, ну, скажімо так, і орієнтуватися на місцевості з величезною точністю.